Україна програвала не тому, що не було героїв, і не тому, що не було ідей. Ми програвали тоді і лише тоді, коли в найгірший момент починали сваритися між собою. Саме про це сьогодні і буде мова. Мене звати Назар, і це канал Контури історії. Тут ми говоримо про минуле без міфів, без прикрас і без зручних версій. Якщо вам важливо зрозуміти, чому українська історія склалася саме так, а не інакше, підписуйтесь на наш канал, бо далі ми розберемо, чому внутрішні конфлікти раз за разом ставали для України фатальними і не менш небезпечними, ніж зовнішні вороги. Є одна річ, яку ми бачимо в українській історії знову і знову. Незалежно від століття, умов і обставин. Зовнішній тиск зростає, ворог тисне сильніше, ситуація стає критичною. І саме в цей момент усередині починається інше. З'являється декілька центрів рішень, кожен знає, як правильно, кожен переконаний, що саме його шлях є єдиний, вірний і єдиноможливий. Починаються суперечки не про те, як вижити, а про те, хто має рацію. Енергія йде не на опір ворогу, а на внутрішній розбрат, внутрішню боротьбу, на доведення, на взаємну недовіру. І що гірша, фатальніша ситуація, то гострішими стають ці конфлікти. Це не випадковість, це механізм. Ми ще не говоримо про конкретні події, ми говоримо про поведінковий паттерн, який з'являється саме тоді, коли ціна помилки, на жаль, занадто висока. Цей механізм не з'являється на порожньому місці. Він не про поганих людей і не про зраду. Він про відсутність єдиного уявлення, що важливіше в критичний момент. В українській історії дуже часто співіснували різні бачення майбутнього, різні ідеї, різні моделі держави. Для одних головне свобода без обмежень, для інших порядок будь-якою ціною. Для когось компроміс, для когось жорстка лінія. І поки ситуація стабільна, ці відмінності можна терпіти. Але коли приходить криза, вони перестають бути теорією. Кожна група починає боротися не тільки з ворогом, а й загалом за право визначати, якою має бути країна просто зараз в даний момент. Проблема в тому, що в момент загрози часу на такі суперечки просто елементарно немає. І тоді внутрішній конфлікт стає множником поразки. Не тому, що хтось хотів зла, а тому, що не було спільної межі, після якої всі інші розбіжності відкладалися заради єдиного і правильного виживання. Якщо подивитися на українську історію з відстані, тобто ви себе берете і з ким так зовсім десь збоку на це все дивитеся, вона виглядає не як набір випадкових поразок, а як повтор одного і того самого сценарію. Така певна, так би мовити, історична спіраль, по якій ми постійно. Різні століття, а, на жаль, все майже то саме. Змінюються епохи, змінюються вороги, змінюються гасла, але логіка залишається незмінною. У критичний момент у нас з'являється не один шлях, а кілька, так би мовити, єдино правильних. Кожен із них має свої власні аргументи, свою правду і свою мораль. І замість того, щоб зупинити конфлікт до перемоги, побороти ворога, перемогти, вижити і тоді займатися якимись там внутрішніми моментами, внутрішньою політикою, розбіжностями і так далі, ми починаємо з'ясовувати, хто правіший вже конкретно зараз. Це повторюється знову і знову. Не тому, що ми не здатні до єдності, а тому, що ми часто плутаємо єдність із однодумством. А історія працює інакше. Вона не чекає, поки всі домовляться між собою. Вона карає тих, хто не вміє відкласти суперечки до того моменту, коли загроза не мине. Саме так внутрішній конфлікт стає не побічним ефектом, а ключовим фактором поразки. Внутрішні конфлікти самі по собі не є унікальними для України. Вони є в всіх держав, всіх націй, всіх народів, різниця зовсім в інакшому. Коли ворог має єдиний центр рішень, він може помилятися, але він діє. Коли всередині країни декілька центрів волі, кожен
з яких починає тягнути в свій бік, дія, власне кажучи, вона паралізується. Можна досить, напевно, буде доречно пригадати народну, не назву це там казкою чи байкою, але лебідь, рак та щука. Ось, і коли вони тягнули воза, то, відповідності, там лебідь хотів летіти доверху, рак там повсти по суходолу, а відповідності щука, вона хотіла там водоймою тягнути і так далі, і так далі. І відповідності за рахунок того, що в них були між собою різні розбрати, нічого хорошого цього в підсумку не вийшло. І відповідності в даний момент, коли ворог наступає, а ми, власне кажучи, сперечаємося. Ворог ухвалює рішення, а ми обговорюємо, чи має він на це моральне право. Дуже прям сучасні реалії. В критичний момент час працює не на того, хто має рацію. Час працює на того, хто швидше і жорсткіше діє. Якщо це ворог, то, на жаль, час діє на ворога. Якщо це в даному випадку ми, то відповідності на нас. І саме тут внутрішній конфлікт стає фатальним, бо він забирає найцінніше – швидкість, узгодженість і готовність підкорити особисте заради спільного, заради спільної мети. Це не означає, що хтось зрадив. Це означає, що система не витримала навантаження. Історія не пробачає таких речей, вона не зважає на мотиви, які були, вона фіксує тільки результат. Або перемога, або поразка. Тепер головне питання. Якщо цей механізм повторювався століттями, чому сьогодні він не спрацював так, як раніше? Вперше за довгий час в Україні з'явилася чітка межа, яку більшість прийняла. Не тому, що всі стали однодумцями, і не тому, що зникли якісь внутрішні суперечки, а тому, що з'явилося розуміння, і є момент, коли внутрішній конфлікт стає небезпечнішим за будь-яку помилку. Суперечки не зникли, але вони були відкладені, не вирішені, не забуті, а власне відкладені до моменту, коли виживання перестало бути під питанням. Це принципово інша логіка. Не ми всі однакові, а ми різні, але зараз не це є головним. Саме цього раніше не вистачало. Спільної рамки, яка тимчасово вимикає внутрішню боротьбу. І вперше за довгий час Україна діяла не як набір позицій, а як єдиний злагоджений суб'єкт. Українська історія болюча не тому, що в ній було багато ворогів, а тому, що в найгірші моменти ми часто воювали ще й між собою. Не через зраду, не через дурість, а через відсутність простої речі – вміння відкладати внутрішній конфлікт до моменту виживання. Історія не карає за суперечки, а вона карає за суперечки в непідходящий для цього час. Сьогодні ми вперше побачили, що цей сценарій не є фатальним, що його можна зламати. Але він нікуди не зник, він просто чекає моменту, коли тиск зменшиться і з'явиться спокуса повернутися до минулих старих звичок. Саме тому важливо не романтизувати єдність, а усвідомлювати її ціну. Бо держава тримається не на тому, що всі думають однаково, а на тому, що в критичний момент вони знають, що можна відкласти. Якщо вам важливі такі розмови про історію без міфів і без зручних виправдань, підтримайте канал Контури історії. У вас ось тут буде в даному відео QR-код, за яким можна задонатити на підтримку і розвиток каналу та мене як автора. Також в описі даного відео також будуть актуальні реквізити. Також, якщо ви ще не з нами, не підписані на наш канал Контури історії, зробіть це, підпишіться. Кнопочка підписатися також є під даним відео. Поставте вподобайку даному відео і також прокоментуйте це відео, в який момент, на вашу думку, Україна вперше зламала цей історичний сценарій. Справді, тут буде дуже цікаво почитати ваші коментарі і загалом почути точку зору кожного з вас. В підсумку тут ми говоримо про минуле не для ностальгії, а для того, щоб не повторювати помилок минулого. Побачимося з вами у наступних випусках.